власного досвіду. Перше, що я дізнався про святого Йосифа на катехезі, це те, що він 100% не є батьком Ісуса Христа. Перше, про що я дізнався. І я пам'ятаю, як отець, який навчав мене катехезу, і, скажімо, цей досвід катехетичний з різними особами був, запитували завжди, хто є матір'ю Ісуса Христа? Ну, відповідь дуже проста. Марія. І потім було контрольне запитання. А батьком Ісуса Христа хто є? І тут найважливіше, щоб сказати Йосиф. Бо батьком Ісуса Христа є Небесний Отець. І це є правда. Це є правда. Але також і правдою, що Йосиф теж названий в Євангеліях батьком. Євангелисти не бояться Йосифа називати батьком. І маємо це в кількох місцях Святого Писання. До прикладу, написано в Євангелії від Луки, батьки його щороку ходили на свято Пасхи. Або батько твій і я, боліючи шукали тебе. Ну, про кого мова? Про Йосифа. Хто його називає батьком? Пресвята Діва Марія. Звернімо увагу, що в той час, коли ми в нашій катехетичній діяльності боїмося назвати Йосифа батьком, Пресвята Діва Марія спокійно це робить. Чому? Тому що його батьківство, хоча не є фізіологічне, не є батьківством фізичним, тілесним, все ж таки його батьківство є справжнім. По-перше, є батьківством згідно Тори, згідно закону. Є батьківством, тому що Йосиф виконує місію батьківства по відношенню до Ісуса. Це перший мій такий досвід. Я розумію, що з педагогічних цілей потрібно підкреслити на початку, щоб кожна дитинка знала, що Ісус Христос є Сином Божим. То потрібно це підкреслити. Але часто підкреслюючи цю істину, ми якби дещо ослаблюємо оце батьківство Йосифа. Дещо Йосиф стає для нас такою людиною з космосу, який, ніби був батьком, не був. В 5 столітті був написаний такий апокриф про смерть Йосифа. Чому я посилаюся на цей апокриф? Справа в тому, що 5 століття особливим чином назначене такою єресю, як аріанство. Де особливо треба було зазначити божественність Ісуса Христа, і особливо треба було зазначити, що батьком Ісуса Христа, згідно єства, є Отець Небесний. Тим не менше, в цьому апокрифі Ісус є біля смертного ложа святого Йосифа і звертається до нього: «Батько мій, батько!» Який зворушує апокриф. До чого я? Що навіть церква не боїться називати Йосифа батьком. Не боїться цього. Друге, про що я дізнався про святого Йосифа, це те, що між Йосифом і Марією точно нічого не було. Знову ж таки, зрозуміла катехетична думка, зрозуміла ця педагогічна думка. Але таким чином, це трошки пішло таке представлення, може не представлення, а таке постійне підкреслювання, занедбало іншу істину про Йосифа, що Йосиф був справжнім чоловіком, мужем, що їхнє подружжя з Богородицею, з Дівою Марією, хоча можемо спокійно назвати це подружжя білим подружжям,
то все ж таки це було подружжя, і між ними була справжня любов. Це була справжня обручницька любов, тільки без цього виміру сексуального. Ну, в значенні статевого, так? Тим не менш, Євангеліє представляє нам дещо іншого Йосифа. Перш ніж бути батьком, хтось мусить бути чоловіком. Сьогодні цю істину треба підкреслювати, тому що сьогодні найбільше вона негується, заперечується і ігнорується. Але перш ніж хтось є батьком, мусить бути мужем, мусить бути чоловіком. І Йосиф є даний нам, як покровитель, для того, щоб розбудити серця чоловіків, перш за все. Щоб показати, що є певний взірець, є певна парадигма чоловічності, мужності, батьківства на сьогоднішні часи. І сьогодні вже не є так очевидне, те, що я зараз кажу, так? Є очевидне в християнському значенні, але живемо в такій цивілізації, де найбільше вимірюється батьківство. Тому один з французьких містиків говорить, що 21 століття буде століттям святого Йосифа. А чому? Тому що найбільше буде атакуватися батьківство. І коли ми приглянемося до життя святого Йосифа, то ми помітимо, що це був справжній чоловік. Я тільки, може, один факт з Євангелії наведу, це факт подорожі святого Йосифа до Єгипту, втечі до Єгипту. Ми собі сьогодні так уявляємо цю втечу трошки в таких казкових тонах, як то Йосиф з ослядком, на ослядку везе Марію, Ісуса до Єгипту. Така собі курортна мандрівка якась. Але пригадайте притчу про доброго самарянина, коли добрий самарянин спускався з Єрусалиму до Єрихону, то до нього напали розбійники. Дороги, які вели через Юдею в сторону Єгипту, це були дороги, перш за все, торгівельні. Це були каравани. І, відповідно, розбійники чатували на таких дорогах. Розбійники грабували людей, вбивали і так далі. Йосиф насправді мусив виглядати серйозним чоловіком, що ніхто в цій дорозі до нього не причепився. Це був справжній чоловік. Нікому в голову не прийшло мати справу з Йосифом. Знову ж, чоловічність Йосифа є овіяна різними такими стереотипами. Ну, перш за все, представляється його такого старшого дідуся, що при святій Діві Марії він не стільки в чоловіки годиться, скільки в дідусі. Такий собі Дід Мороз і, не пам'ятаю, хто там ще був, Снігурочка. Так представляли апокрифи теж. Але треба пам'ятати, що мова апокрифів має свою мету. Це, висловлюючись такою фаховою мовою, це міфічна мова. Міфічна не в значенні заперечення правди. Тільки в образний, символічний спосіб апокрифи хотіли підкреслити яку правду. Якусь, так? Яку правду в даному випадку хотіли підкреслити? Хотіли підкреслити оту дівочість Діви Марії. Тому Йосифа представляли старшим чоловіком, стареньким. Але якщо ми приглянемося до Євангелії, приглянемося до євангелічних описів, ну, то побачимо, що цей Йосиф був насправді фізично сильною людиною, бо в Єгипет і назад обернутися, потім при тому всьому теж виконувати фізичну працю, ну це напевно не був старенький дідусь. Напевно. І тепер коротко торкнуся цих двох акцентів про чоловічність Йосифа і про батьківство Йосифа. Коли ми пригадаємо книгу «Буття»,
має завжди біля жінки. Не знаю, може то ти не звучить в цьому середовищі, так? Але чоловік, як чоловік, завжди дозріває біля жінки. Коли ми пригадаємо книгу «Буття», другий розділ, перший розділ весь час Господь говорить «добре, добре, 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 дуже добре». В другому розділі перший раз Господь каже «о, недобре щось, щось пішло не так, недобре». І що, в якому контексті говорить цей, ці слова Господь? «Недобре чоловікові бути самому». Дуже невдалий переклад, чесно кажучи, що польський переклад, що український переклад не віддають того, що каже єврейський текст. В єврейському тексті дослівно написано так. Недобре чоловікові бути відділеним для самого себе. Ну, пропустимо це відділеним. Якщо просто перекласти, то недобре чоловікові бути самому для себе. Сотворю йому поміч відповідну для нього. Дослівно поміч, яка буде навпроти нього. Навпроти нього. І знаємо цей сон Адама, коли Адам заснув сам, а проснувся вже не сам. Проснувся, бачить, вже хтось біля нього лежить. Єва. Заснув сам, проснувся вже з Євою. І каже, це є тіло з мого тіла, кість від моїх костей. І цей сон Адама не є просто таким сном фізичним, є сном містичним, якщо так можна сказати. Грецький переклад Септуагінти перекладає це слово словом екстазіс. Значить, стати поза себе, вийти поза себе. І тому я інколи жартома кажу, що жінка, в принципі, є для того, щоб виводити чоловіка з себе. Щоб він виходив постійно поза себе, поза себе. Не в значенні нервувати його постійно, так? Не в значенні такому, так як ми собі побутово розуміємо, ні-ні. Але щоб він не жив для себе, щоб він звершення свого єства знаходив в іншій особі. Коли я кажу про чоловіка, то це те саме стосується також і жінки. Тому що слово «Адам» в перших трьох розділах, ну навіть не в трьох, в п'яти майже розділах Святого Писання, має колективне значення. Тобто так само стосується що чоловіків, що жінок. Тому слово «Адам» значить просто «людина». Людина. І іншими словами, для того, щоб чоловік дозрівав у своїй чоловічності, мусить бути хтось, до кого він виходить з себе. В подружжі тим кимось є дружина. А в посвяченому житті тим кимось є церква. Є церква. Церква є тою обручницею. Тому так само, як святий Йосиф, дозріває біля Пресвятої Діви Марії, дозріває в своїй чоловічності, дозріває в своїх рішеннях, дозріває в своєму виконанні волі Божої. Бачить цю парадигму, цей взірець в Пресвятій Богородиці. Так само кожен чоловік, який є богопосвячений, який є священником, дозріває, виходячи завжди в напрямку церкви. І навпаки, стає все більш недозрілим, інфантильним, такою дитиною, коли живе для себе, закриваючись для церкви. Здається, на жаль, теж такі явища існують. Так само можемо сказати аналогічно про материнство, про духовне материнство. Бо кожна жінка, чи в такому стані є, чи в іншому стані покликання, є покликана бути матір'ю. Тому що це виникає з природи, з єства. З єства. Йосиф, як чоловік, дозріває біля Пресвятої Діви Марії. Священник, монах, особа богопосвячена, дозріває, виходячи в напрямку церкви.
даючи життя церкві. Яким чином? Даючи Боже Слово, проголошуючи Боже Слово, даючи себе самого, даючи свій час. І тепер кілька слів хотів би теж сказати про батьківство Йосифа. Але перш ніж сказати два-три слова про батьківство Йосифа, то пригадаємо собі взагалі про суть батьківства. Почну, знову ж таки, хочу послатися на текст, який для нас є фундаментальний. Це є створення світу. Бог являється як творець. І Він творить. І це дія творіння описується чотирма словами. Сказав Бог і сталося. Перше. Сказав Бог. Перше, що батько дає, це слово. Це слово. Побачив Бог, що світло, наприклад, яке він сотворив, є добре. Друге, що робить Бог, побачив. Перше, сказав. Друге, побачив. Слово веде нас до бачення. Яке слово? Таке і бачення. Батьки кажуть своїм дітям добрі слова, діти мають добре бачення самих себе, своєї цінності, батьків, ближнього, бо отримали добре слово. Постійно батьки будуть критикувати своїх діток, не знаю, говорити їм злі слова, деструктивні. Вони будуть себе так бачити, як невдах, як когось безцінного і так далі. Яке слово, таке бачення. Кардинал Іфкондар сказав, що слово є візіо. Verbis est visio. Що слово є бачення. І потім що робить Бог? Відділив Бог. Перш ніж Бог переходить до наступного етапу сотворіння, він відділяє. І назвав Бог. Світло назвав днем. А темряву ніч. Світло називає днем. Що то значить назвати? Назвати – це значить надати єство. Може не надати, а ствердити оте єство, яке надає Бог. Ім'я в Святому Писанні не означає просто етикетку, не означає просто якісь марки. Тільки ім'я в Святому Писанні завжди пов'язано з місією, з покликанням, суттю і так далі. Пригадаємо, як Адам називає живе творіння і так, як він назве, що так воно і звалося. Але перш ніж настає цей момент називання, є момент відокремлення, відділення. І він є неймовірно важливий. Ну, теж в людському дозріванні, перш ніж хтось відкриє своє покликання, перш ніж хтось відкриє свою місію, перш ніж хтось відкриє себе, хто я такий і до чого кличе мене Бог, ну мусить бути відділений. Ну від кого? Ну хоча б від батьків. Хоча б від батьків. Пригадаємо собі, коли наш Господь Ісус Христос вперше, коли ми зустрічаємо на сторінках Євангелію, не Євангелія, вперше усвідомлення Ісусом своєї місії. Коли Ісус був в Єрусалимі, і побув 3 дні без Марії і Йосипа. Вони його знаходять після 3 днів, і він каже, а чого ви мене шукали? Хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах мого Отця? Вперше Ісус дозріває до цього, бо таємниця воплочення більш іншим полягає в тому, що Син Божий, прийнявши людську природу, підлягав критеріям для людського зросту. Це є таємниця воплочення. Бо когось може здивувати цей момент, що як то, що він не був відразу досконалий. З самого початку був ясна річ досконалий. Але дозрівання не означає недосконалості якоїсь. Це означає, що Божий Син, прийнявши людську природу, підлягав правам зросту. Цей момент відділення, перш ніж щось назвати, є дуже важливим. Тому що коли ми приглянемося, це є Божий порядок. Це є порядок Божого батьківства. Бо коли ми приглянемося до зворотнього порядку, то в зворотньому порядку все змішується. Наприклад, потоп
в Святому Писанні представляється як наслідок гріха. Цим біблійні описи потопу відрізняються від позабіблійних, наприклад, від епосу Гільгамеша, або якихось інших епосів, які описують, не тільки Біблія пише про потоп. Але той самий епос Гільгамеша говорить, що то примха богів, боги скучали, дойгували, не знали, що зробити, давай потоп якийсь зробимо, щоб людям теж нудно не було. Натомість Біблія говорить, що ні. Потоп є наслідком гріха. І що відбувається? Верхні води змішуються з нижніми. Це є зворотній акт до акту створіння. Бо коли Бог створює, відділяє верхні води від нижніх вод. Відділив. Одне від другого. Назвав. Назвав все по імені.